А зараз ми з вами поговоримо про те, що буде у першому випуску подшоу проекту Холостячка, другий сезон зі Златою Огнівіч. Як вийти заміж на телеканалі СТБ? Хоча я б швидше назвала б цей проект як одружитися, адже в нас не холостяка а холостячка. А ви зараз на моєму ютуб-каналі Телеклуб Оксани Гетьман. Підписуйтесь. У першому випуску вже не буде Арефнії, та її не буде у всьому сезоні. Ті а також буде ведучий Григорій Решетник, і серед експертів сидітиме відома Анна Калина, керівниця проекту Холостяк і Холостячка. Хоча раніше цими проєктами керувала, ну вірніше холостяком, керувала Сенія Бугрімова, яка потім перейшла в Київ день та вночі. Ну і звичайно, на пост шоу прийде сама Злата Огнівіч, поділиться враженнями від першого випуску, а також Ксенія Мішина, яка підтвердить або спростує гіпотезу про те, що вона розсталася з Елертом. Хоча хочу зауважити, що прийшла вона на проект без Елерта. Принаймні в усіх анонсах я його там не бачила. А ви мені напишіть у коментарях? Ви вже визначились, яка холостячка вам більше подобається Ксенія Мішина чи Злата Огнівіч?